Ну, який хлопчик такий. Тигрулька. Попробуйте, скажете. Та я й вам дам.
Ну, казала Юля, до 10 можна. Не взяла собі? Це картопля у нас сердечко. Це такі... Хто каже на неї золоте сяйво? Кажуть, що й добре їсти.
гарно Вітя зробив чи не дуже? Що сітка тут порвалася. Ну. Лаки, все?
неї. Ось об'єм. Так надо, щоб Тигрунечка. Тигрулечка, тигрулька, тигрулька сердиться, да?